Що для вас означає бути героєм України? Це невимовна гордість за свій підрозділ. Це є заслуга мого підрозділу. От, дякуючи своєму підрозділу, живий залишився і я, і багато хто з моїх підлеглих. І це нагорода не тільки мене, це нагорода мого підрозділу. Найскладніші моменти для мене, як і, напевно, для любого командира, це є втрата особового складу. Після 22-го року, після заходу російських військ в Бучу, в Ірпінь, да, в Київську область, і в Харківську, в Чернігівську, в Сумську, ну, там кадрів було достатньо для того, щоб змотивувати себе і змотивувати своїх побратимів брати до рук зброю, не опускати руки і просто воювати і знищувати ворога. Потрібно в першу чергу приходити з думкою про те, що я не загинув на цій війні. І потрібно думати не про свою смерть, а про смерть противника. Зрозуміло, що люди вже привикли до війни, люди вже звикли якби, до цієї всієї обстановки, що відбувається, і люди вже починають розслаблятися і вже думають, що все, ворог вже не дойде сюди до нас. Ну, умовно, будемо говорити про Західну Україну, що він сюди не дойде. Якщо ми всі так будемо думати, так, то ну, відповідно він сюди дойде, і дойде досить скоро. В кожного своя доля. Кожен проживе стільки, скільки йому написано, не більше, не менше. Тому не потрібно думати про смерть, потрібно думати про нашу перемогу. Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу Золочів.нет. Сьогодні будемо спілкуватися з героєм України, який є мешканцем Золочівського району міста Буська. Вітаю вас, Олеже. Доброго дня. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, трішки про себе. Скільки вам років? Мені 26 років. Родом сам з міста Буська, навчався в другій загальноосвітній школі, після чого вступив на навчання до військової академії міста Одеса на факультет підготовки спеціалістів управління діями підрозділів десантно-штурмових військ, після чого в 2019 році після випуску відповідно підписав контракт і продовжив свою службу в 81-й окремій аеромобільно-десантній бригаді. Початок повномасштабного вторгнення, яким він був для вас? Скажімо так, підготовку до повномасштабного вторгнення ми розпочали ще на початку лютого. Наприкінці січня, на початку лютого. Вже на той час нам ставилося завдання з прикриття ділянки державного кордону саме населений пункт Мілове. Відповідно, 24.02 для нас, так як і для всіх, розпочалося повномасштабне вторгнення. А які були найскладніші моменти для вас під час бойових дій? Найскладніші моменти для мене, як і, напевно, для любого командира, це є втрата особового складу. Ну, це, напевно, один такий з найважливіших і найважчих моментів, які можуть бути для офіцера командної ланки, я рахую так. Ну і відповідно, так як, скажімо так, досвіду в управлінні підрозділів, в управлінні підрозділу під час війни у мене на той час не було. Були, звичайно, ротації до цього моменту, але відповідно в таких бойових діях участі ми не приймали, і перший час відповідно було важко, скажімо так, адаптуватися до бойових дій, скажімо так, ну а саме до управління такого великого підрозділу, як рота, на полі бою. А які якості допомогли вам вижити і досягти успіху на полі бою? Напевно, рішучість, десь якась, можливо, відвага, не знаю, десь, відповідно, військовий фарт, мабуть, так, скажімо. Ну і, напевно, саме найважливіше, що може бути для кожного військового, це, напевно,
молитва їхніх рідних за них і за їхнє життя. Розкажіть про найбільшу перемогу вашого підрозділу. Найбільша перемога, мабуть, для нашого підрозділу це було звільнення лиману. Ми під час Харківської контрнаступальної операції приймали участь у звільненні лиману. Тому, мабуть, такий найвизначніший – це звільнення лиману, можна визначити. А які зміни відбулися з вами за час війни? Про зміни в здоров'ї говорити навіть не будемо, бо всі ми знаємо, що війна ні на кого позитивно не впливає, ні на здоров'я, ні на морально-психологічний стан. Ну, звичайно, є, скажімо так, зміни в психологічному якомусь здоров'ї. Це після побаченого всього, після того всього, що з нами відбувалося, звичайно, людина, вона черствіє. Я думаю, це однозначно. Вона стає трошки, як сказати правильно, рівнодушна, да, до якихось уже таких більш, можливо, таких моментів, які в цивільному житті вони здаються, скажімо так, як щось таке незвичайне, то для військового воно вже більш таке, знаєте, можливо, десь буденне, навіть смерть, зрозуміло, що сприймається вже по-іншому. А як виглядав ваш звичайний день на фронті? Були різні періоди, скажімо так. Десь було інтенсивніше, десь було поспокійніше. Якщо брати інтенсив, то, наприклад, населений пункт Рубіжне, оборонна операція на самому пункту Рубіжне, то там, ну, там було найважче. Там я просинався від крику в станцію, грубо кажучи, це з 6-ї ранку починалося, з 6-ї, 7-ї ранку, від криків станції про або поранення, або втрату, або щільний якийсь мінометний обстріл, або про початок штурмових дій противником. Потім, відповідно, оце цілий день противник проводив штурмові дії, і постійно ти сидиш на радіостанції, постійно ти управляєш підрозділом, викликаєш, коригуєш артилерію, підтримуєш зв'язок з підпорядкованим особовим складом, який веде бій, коригуєш їхні дії в потрібний момент. Якщо потрібно, звичайно, такі моменти були і досить, їх було багато, це виклик резерву як і свого, як командира роти, так і виклик резерву командира батальйону, введення їх в бій. Це теж досить складний такий момент. Також це підтримка переднього краю бронетехнікою, там, танками, козаками нашими, БТРами, Нацгвардії. Тобто це також досить такий складний момент, який потрібно. Тобто рішення приймалися максимально швидко, максимально це все відбувалося на місці. Приймалося рішення, відповідно, зразу після цього рішення проводилися вже якісь дії. І оце от коригування всіх цих дій, взаємодія між всіма підрозділами, це досить такий складний момент. Також це евакуація поранених, евакуація загиблих, підвоз боєприпасів і поповнення людей, і поповнення особового складу, ну, поновлення втрат на передньому краї. І це все відбувалося за практично один день. І так практично 2 місяці, день в день. Тобто зранку ти просинаєшся від або прильоту першої міни, або від криків станцію, і засинаєш ти в кращому випадку десь 4-5 ранку після того, як завів новий особовий склад уже на позицію, доповнили боєприпасом, тобто провели підготовчі заходи до наступного дня бою. І так от, ну,
Отак от нас проходили, скажімо так, дні. Плюс, ще враховуючи планування, яке ми також проводили і по оборонним діям, і по там інженерним загородженням. Тобто дуже багато заходів, які потрібно було провести за один день, за короткий проміжок часу. А які, на вашу думку, найнеобхідніші речі для військового на передовій? Саме найнеобхідніша річ для піхотинця – це лопата. Саперна лопатка або велика саперна лопата. Як я завжди казав і буду говорити, чим глибше ти в землі, тим в тебе більший шанс вижити. Звичайно, що зараз в умовах уже сучасного бою, да, сучасний більш швидкоплинний, вже і скиди появилися, і FPV-дрони, тобто, звичайно, воно ускладнює цей процес, але все одно, якщо піхотинець, скажімо так, недостатньо закоплений, недостатньо провів інженерне обладнання своєї позиції і позиції відділення в цілому, то досить важко. Основна річ, яка потрібна піхотинцю, це є лопата. А скажіть, будь ласка, як підтримували свій моральний дух та своїх побратимів? В основному це були розмови, проведення, скажімо так, якихось виховних, за можливості проведення якихось бесід із особовим складом, чи в районах відведення, чи безпосередньо на позиціях. Це були бесіди. Я думаю, після 22-го року, після заходу російських військ в Бучу, Ірпінь, да, в Київську область, і в Харківську, в Чернігівську, в Сумську, ну, там кадрів було достатньо для того, щоб змотивувати себе і змотивувати своїх побратимів брати до рук зброю, не опускати руки і просто воювати і знищувати ворога. Тому що такі картини, які, скажімо так, оставив після себе російський солдат, да, то я не знаю, яка повинна ще бути мотивація в людей, щоб брати до рук зброю і просто вести бойові дії, воювати за свою землю, за свою батьківщину, за свою країну, за свою сім'ю. Ну, тобто ніхто не хоче, щоб з їхньою сім'єю сталося так же. І от, ну, ми їм періодично це все пояснюємо особовому складу, тому що, ну, ситуації були різні. Дуже, звичайно, що дуже важко довгий період часу вести інтенсивні бойові дії. І рано чи пізно людина все одно вона втрачає, хоч і частково, але вона мотивацію втрачає. І, скажімо так, розмовами, деколи відпустками, зустрічю з рідними, сім'ями, от трошки в них піднімається морально-психологічний стан, і от люди готові після цього, да, далі вести бойові дії. А які поради ви могли б дати молодим людям, які хочуть служити в армії? Саме головна порада, знаєте, що я замітив, це от коли людина приходить на військову службу, і тим більше в такий тяжкий час, от зараз, і дуже багато людей от приходять, і в них є думки, що вони загинуть на цій війні. Потрібно в першу чергу приходити з думкою про те, що я не загину на цій війні, і потрібно думати не про свою смерть, а про смерть противника. Тобто ти прийшов в армію для того, щоб вбивати ворога, а не загинути самому. Тому саме основне – це вірити в себе, вірити в своїх побратимів і, не знаю, менше думати про свою смерть. В кожного своя доля. Кожен проживе стільки, скільки йому написано, не більше, не менше. Тому не потрібно думати про смерть, потрібно думати про нашу перемогу. А для того, щоб нам перемогти, нам треба воювати. А війна, ми всі знаємо,
Це дуже тяжкий процес, це вбивство, це каліцтво. І тому для того, щоб менше вбивали нас, ми повинні більше вбити ворога. А що для вас означає бути героєм України? Для мене це невимовна радість за свій підрозділ. Це гордість. Я дуже гордий, що я служив в своєму підрозділі з такими людьми. Це люди, це титани. Це те, що вони пройшли. Ну, я знаю, що зараз не легше. Я просто говорю за свій підрозділ. Це невимовна гордість за свій підрозділ, скажімо так. Це я вже говорив це в інтерв'ю і повторюся ще раз. Це є заслуга мого підрозділу. От, дякуючи своєму підрозділу, живий залишився і я, і багато хто з моїх підлеглих. І це нагорода не тільки моя, це нагорода мого підрозділу. Я рахую це так. А яку роль відіграє підтримка громадян для військових? Дуже, дуже, дуже велика і вагома підтримка повинна бути з боку громадян. Скажімо, як на початку вторгнення, так було. Тоді підтримка була колосальна. Тоді на той час, на початок 22-го року, було видно, що та українське суспільство, от воно згуртувалося проти спільного ворога, і люди допомагали от всім чим могли, всім, ну, просто всім, да, вони там навіть їжу свою віддавали військовим. Ну, час був такий, було досить, оці перші місяці повномасштабного вторгнення були дуже важкі. Зараз, ну і відповідно, також це є донати, так, це теж невимовна і невід'ємна частина. Всі ми розуміємо, що повністю, ну там, ми не можемо себе всім забезпечити самі, тому також потрібно донатити на Збройні Сили, це однозначно. Також потрібно, скажімо так, приводити свій морально-психологічний стан, свій патріотизм до ладу, і чоловікам призовного віку, відповідно, також вступати до лав Збройних Сил. Всі ми хочемо перемоги, але зараз бачимо великий дефіцит особового складу на лінії зіткнення, тому ховатися ж довго не будеш. Однозначно потрібно брати до рук зброю і йти воювати. Бо, я ще раз повторюся, ніхто не хоче, щоб до його дому прийшли російські солдати і робили те, що вони робили на тих територіях, які вже звільнені, і там, де... Ну і зараз на тимчасово окупованих територіях, там, я впевнений, більш ніж, що там не краще. Всі ми бачили братські могили, закатовані тіла людей цивільних. Тому просто, знову ж таки, потрібно гуртуватися, потрібно переборювати в собі цей страх от смерті, да, що я вмру. Ні, ти маєш іти з думкою, що ти йдеш знищувати ворога. Тому якось так потрібно долучатися до лав сил оборони. Потрібно, ну, це хто може, знову ж таки, так. Це, я не кажу, що всі ми повинні всі взяти до рук зброю там і піти. Ні, ті, хто може, звичайно. Також ті, в кого якісь, може, обмежені можливості там і так далі, стан здоров'я, ще щось, можливо, якісь там причини. Це однозначно донатити на Збройні Сили, допомагати Збройним Силам, як тільки можна, тому що Збройні Сили дали клятву на збереженні суверенітету і на захисті народу України в першу чергу. Тому народ України також їх повинен підтримувати, тим більше в такий тяжкий час. Просто трошки, якщо брати відносно ситуацію зараз відносно 22-го року, то вже
Зрозуміло, що люди вже привикли до війни, люди вже звикли якби до цієї всієї обстановки, що відбувається, і люди вже починають розслаблятися і вже думають, що все, ворог вже не дойде сюди до нас. Ну, умовно, давайте будемо говорити про Західну Україну, що він сюди не дойде. Якщо ми всі так будемо думати, так то ну, відповідно, він сюди дійде, і дійде досить, і досить скоро. Тому що зараз, навіть якщо глянути на Донецький напрямок, бачимо, які тяжкі бої там зараз йдуть, і яке велике просування ворог має по території Донецької області. Тому, а там уже близько і Дніпропетровська область, тому це не так вже й далеко. Тому потрібно, ще раз повторюся, доєднуватись до сил оборони, донатити на Збройні Сили і вірити в перемогу. А як ви оцінюєте рівень забезпечення української армії? Ну, я буду судити про те, що я знаю, про те, що я безпосередньо бачив. В нас в підрозділі, я не скажу, що був поганий рівень забезпеченості, як і в десантно-штурмових військах в цілому. Рівень забезпечення, в принципі, він є достатній. Того, що ну, основне, що потрібно для солдата, все видається. Не було в мене такого, щоб в мене там солдат ходив босий, да, чи без форми, чи ще там щось. Зрозуміло, що кожен, хто хоче покращити свій, як сказати, комфорт, так, він купляє собі там бронежилет, плитоноску, там якусь більш комфортнішу, там якогось кращого класу захисту, можливо, ще щось. Але якщо брати так в загальному, то рівень забезпеченості армії ну, досить на нормальному рівні. Немає таких критичних, скажімо так, проблем. Це з тим, з чим стикався я. Зрозуміло, що от там, ну ж таки, якщо брати 22-й рік, от коли формувалися бригади територіальної оборони, коли формувалися новостворені бригади, там я знаю про що був дефіцит всякого, ну, дефіцит там, можливо, обмундирування там і так далі. Ну, я знаю, бо я з цим також трошки дотично, скажімо так, пересікався. Мене батько служив в територіальній обороні, тому якби знаю трошки про ці проблеми, але також треба поняти, що на момент повномасштабного вторгнення армія була 200-250 тисяч. Всі зрозуміло, що були склади, були якісь запаси цього всього, але що прийдеться забезпечити мільйонну армію, ну, я думаю, до цього ніхто не був готовий. Тому всі ми розуміємо, від чого появився такий дефіцит в деяких підрозділах. Але, я думаю, цей час вже давно пройшов, тому зараз, в принципі, забезпечення армії, ну, я так скажу, якщо брати середньостатистично якогось ну, солдата, ну, простого піхотинця, то його забезпечують нормально. Принаймні в нас було так. Забезпечували і все, що треба було, все діставали. Тобто, ну, в нас практично було все. Все, що нам треба було, в нас все було. Ну, це якщо там, я не знаю, не говорити да, там, про джевелін там, на кожного солдата, то вже понятно. То вже таке із розряду фантастики. Ні, але так, і то, що я стикався з спеціалістами, скажімо, такого більш вузьких профілів, да, там, це сили спеціальних операцій, там якісь ще там спецпідрозділи, там, то в них тоже, ну, я не чув ніколи, щоб вони там на щось жалували, що в них там чогось немає, чи їм там чогось не дали. Ну, просто в основному також спеціалісти таких, скажімо, вузьких спеціальностей, вони забезпечують себе в основному самі. Ну, знову ж таки, забезпечують свій комфорт, про те, що я казав. Докупляю я також собі, я собі купив все сам, грубо кажучи. І форму, і зимову форму, да, і бронежилет, і РПС, каску я тільки отримав, все. А так, практично все, що мені треба, я все собі докупляв сам. Тому що, ну, якби так скажемо, дбав про свій комфорт.
Тому от так. На вашу думку, які найбільші виклики стоять перед Україною після війни? Після війни це, в першу чергу, це буде, ну, я так думаю, вимушено переселені особи, так? Це буде дома тих, які зруйновані, які постраждали в ході ведення бойових дій, тому що зараз ми бачимо, що практично всі міста, всі села, вони стираються просто під фундамент. Тому це, я думаю, така сама перша буде основна проблема – це переселення вимушених переселенців, забезпечення їх житлом, забезпечення їх, знову ж таки, роботою. Тому що, да, якщо люди жили на Сході все своє життя, тут вони лишилися без нічого, їх переселили на Захід, знову ж таки. Ну, не можна просто людину взяти, там, переселити. Їй потрібно забезпечити якимось житлом, якоюсь роботою, тобто якось дати... якусь базу, грубо кажучи, да, якийсь фундамент людині допомогти для того, щоб вона могла собі далі розвиватися і реалізовувати вже себе в іншому, скажімо так, регіоні. Тому це відбудова, ну, відбудова ще також всіх міст, які були зруйновані. Також це повернення українців із-за кордону, це також буде такий досить, скажімо так, специфічне питання, тому що всі ми знаємо, що виїхало також дуже багато чоловіків, як і до повномасштабного вторгнення, так і під час нього. Це такий також, я думаю, що буде такий специфічний момент. Ну і саме головне, це, я думаю, врегулювання нашої економіки, тому що, ну, ведення країною війни – це по-любому втрата в економіці, ну, колосальна просто. Тому і на це все, ну, на відбудову, скажімо так, нашої держави треба буде час, не знаю скільки, але, ну, потрібен буде якийсь певний час. Тому от, мабуть, це такі самі будуть нагальні питання. Ну і також це буде адаптація військових назад до цивільного життя. Це, мабуть, це самий такий критичний момент, тому що люди стільки часу знаходились в умовах ведення бойових дій, так, і у нас вже ні для кого не секрет, що армія вже має більше мільйона чисельності. Це, ну, всіх разом, да. Тому от цей мільйон потрібно потім буде знову адаптувати, допомогти їм адаптуватися. Також дуже багато поранених бійців, яких також, яким потрібна медична допомога, реабілітація, забезпечення також ліками. Дуже багато ж у нас людей з втраченими кінцівками, яких також потрібно буде забезпечити і протезами, і всіма також там дотичними цими моментами. Тому це, мабуть, таке саме більше, ну, саме найбільш критичне питання. І, ну, і далі це вже буде йти наша економіка. А що для вас означає слово «батьківщина»? Ну, в основному батьківщина для нас – це є наша земля. Це і наш народ, це і наші родючі землі, де ми народилися, де ми навчалися, де ми живемо. Це наша історія, це наша культурна спадщина, яку ми маємо від наших предків. Це боротьба всіх наших предків, пращурів за проголошення незалежності нашої батьківщини. І, мабуть, це саме основне. І тому зараз такий важкий час для нас. Ми не можемо втратити свій суверенітет. Ми не можемо залишити нашу батьківщину на призволяще. Так? Тому що, які ми будемо українці, якщо ми просто так опустимо руки, відкриваємо історію, книжку з історії і бачимо, що постійно за всі наші
пращури боролися за нашу батьківщину, за її суверенітет. Нарешті через стільки поколінь ми її отримали, і зараз основна наша задача зберегти суверенітет, зберегти нашу батьківщину, зберегти пам'ять про наших предків, про наших полеглих воїнів, про наш подвиг, який ми здійснюємо вже в 21 столітті. А поділіться, будь ласка, мріями і планами, які би ви хотіли втілити після завершення війни? Таке цікаве питання. Не знаю, я так, скажімо так, я так далеко не заглядую, якщо чесно. Саме перше, що я хочу, це я хочу, щоб закінчилась війна, щоб перестали вмирати люди, щоб перестали вмирати українці, тому що це невимовна біль всього нашого народу. Ми зараз гине цвіт нації, зараз нас забирають найкращих. Тому саме основне, нам потрібно завершити війну, завершити її перемогою, а далі вже будемо якось думати, що ми будемо робити далі. Ще би дуже хотів побачити відбудовані міста знищені. Бахмут, Сєвєродонецьк, скажімо так, місця Білої Слави, Рубіжне. Тому, мабуть, я би хотів би побачити Україну, яка буде процвітати далі, яка стане в світі вагомою країною, з якою будуть рівнятися, а не щоб ми рівнялися на когось. Потрібно, щоб рівнялися на нас. Я думаю, ми для цього вже зробили немало. Тому і так вже весь світ здивований тим подвигом, який ми зробили на початку 22-го, який ми продовжуємо робити в 24-му. І будемо робити стільки, скільки треба буде. Тому хотілося б в першу чергу це завершення війни. І далі це процвітання нашої незалежної України. Дякую вам.